57% українців підтримують створення Кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Такі дані опитування оприлюднив фонд «Демократичні ініціативи» спільно з центром Разумкова. Абсолютна більшість громадян України підтримує утворення такої автономії після звільнення півострова від російської окупації. У порівнянні з 2018 роком підтримка утворення Кримсько-татарської національної автономії зросла на 7%. Таке рішення найбільше підтримують на заході країни – 66% опитаних, та у центрі – 64%. Найменше на півдні та сході. Там її підтримують трохи більше 40% респондентів. Для мене особливо дуже важливі цифри – це зростання підтримки ідеї кримсько-татарської автономії, тому що ми пам'ятаємо, що коли спочатку це висувалося, це не знаходило підтримки і розуміння в суспільстві. Зараз ми бачимо, що більшість підтримує цю ідею створення кримсько-татарської автономії, і абсолютно позитивно сприймається закон про корінні народи, який був прийнятий. Тобто, на відміну від того, що твердить російська пропаганда про те, що там щось розколює, щось підбурює і так далі, ми бачимо, що абсолютно спокійно це українці сприймають по всіх регіонах.